Олег звик прогулюватися по набережній зі своїм сином. Але коли він повернувся із зони бойових дій, то був просто шокований. За рік позникали цілі секції огорожі. Тепер, окрім не дуже естетичного вигляду, набережна стала ще й небезпечною для прогулянок. Адже малюк може впасти в Дніпро, варто на секунду відволіктися батькам. Олег у цьому вбачає злочинну бездіяльність чиновників та правоохоронних органів. Все це відбувається, тому що існують незаконные пункты приема металлолома, да, которые, ну, и крышуются теми же некоторыми представителями правоохранительных органов. Мы все об этом прекрасно знаем. У милиции звинувачення у коррупции відкидають. Кажуть, что они не могут притягнуть порушників до відповідальності, адже міська влада не надає слідству офіційні документи про суму заподіяних збитків. А без них ніяк, бо не дозволяє кримінально-процесуальний кодекс. Тому єдиного затриманого відпустили, а три справи закрили. В даному случае нам необходимо, как это не выглядит, скажем так, для обывателя каким-то таким непонятным камнем преткновения, но для следователя это необходимый документ, чтобы направить материал в суд. Частина огорожі, яка зникає, знаходиться практично під вікнами прокуратури. Якщо говорити точніше, то прямо через дорогу. Але навіть така близькість не може допомогти цій структурі покласти край викраденню металу. Старший прокурор вважає, що у них теж зв'язані руки. Вони можуть лише виконувати нагляд за розслідуванням. Тож вони також нічого не можуть вдіяти. Меня это, понятное дело, что смущает, то, что время идет, а преступление не раскрыто. Вы как прокурор должны вмешиваться в это или нет? Ну, конечно, мы вмешиваемся, даем указания, но пока преступление не раскрыто. Журналісти 9 каналу офіційно через прес-службу звернулися до людини у професійні обов'язки, якою входить догляд за комунальним майном, аби дізнатися його точку зору. Але після півтора тижня очікування виконувач обов'язків директора департаменту комунального господарства міськради так і не спромігся відповісти. Тож ми навідалися до його робочого кабінету, але чиновника не застали. Інтерв'ю согласувати це з прес-службою. А як? Як согласувати? Як? Уже робили. А, доповнительна бумажка потрібна? Да. Цього мало, так? Да? Так. А яка потрібна бумажка ще, щоб взяти інтерв'ю чиновника? Лера, как лучше поступить? Вот, ну, не знаю, вот в дополнительных бумагах. Ну, как бы, то есть даже вы не знаете, как взять интервью вашего шефа? Я знаю, что это согласовывает пресс-служба. Дев'ятий канал готовий надати ефірний час представникам міської ради, аби почути відповідь на питання, що коїться із парканом. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Макс Бодриченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.